Дивна за своїми обставинами історія сталася у провулку Вересає. Зранку у четвер на цьому місці дорогою до школи загорівся 10-річний хлопчина. Я просто йшов з хлопцями в школу, і там туди вилив керосин чи бензин, і я впав, і хтось хлопців кинув петарду туди, і я загорівся. Це з тих хлопців, які з тобою до школи йшли, кинули петарду? Угу. А ти їх знаєш? Ні. І що вони робили, ті хлопці? Втікали. Вони в твоїй школі вчаться? Я не знаю даже. І що з тобою було, розповісти, будь ласка. Загорівся і шкура злізла. Потім мій однокласник, а друг пішов, покликав маму, тоді визвав скору допомогу і привезли мене сюди. Хтось намагався тебе врятувати, загасити? Угу. Який це дядько. Курточкою. Потім хтось вибіг з таким балоном і затушив. Нам вдалося знайти і одного із рятувальників Максима – майстра ЖЕКу номер 3 Ігоря Мельничука. Я, йшовши по вулиці від музичної школи, чуємо, що хтось кричить. Я, розвертаючись, дивлюся, біжить пацан років 10, і ззаді нього горить його курточка і штани. Ми поки розвернулися і почали йти, то вже підбігли з пенсійного фонду з гаража, і огнетушителем його потушили. Підійшли, почали його питати, що, де. Я, каже, в якусь калюжу впав, яка була розлита чи з бензином, чи з чим. Зняли з нього штани, курточку, все згоріло. Потім зняли спортивні штани, то побачили ожоги. Нині Максима лікують в опіковому центрі обласної лікарні. Він отримав травму нижніх кінцівок полум'ям. Як правило, полум'я викликає глибокі опіки, тому що висока температура від вогню. Якщо від води, в залежності від експозиції, чим довше діє гаряча вода, тим глибший опік, то полум'я не потрібно великої експозиції, тим більше, що одежа згоріла там вже. Можна подумати, що експозиція була немала, тому що не зразу загасили вогонь. В нього біля 20% поверхні тіла опіки 3 АБ ступінь. Ну, Б ступінь – це коли потрібні пересадки шкіри. Опіковий шок. Лікуватися хлопцеві у лікарні належить не менше місяця. Попереду операція з пересадки шкіри. А причини нещасного випадку залишаються до кінця нез'ясованими. Цей опік стався при якихось дивних обставинах, на вулиці, в воді, впав у воду і отримав опіки. Це неймовірно. Напевно, не всю правду розказав вам про отримання опікової травми.